Привіт, мене звати Леся, і сьогодні в мене для вас продовження нашого розслідування про те, як президентські друзі пиляють оборонні бюджети. Цього разу ми розповімо вам про долю Гладковського-старшого і про участь у схемі директора всього концерну «Укроборонпром». Ми чекаємо на ваші лайки, на поширення і головне, підпишіться на цей канал, тому що буде ще одна частина і ви просто не можете її пропустити. А якщо хочете підтримати нас, тисніть кнопку «Донат». Привіт! Мене звуть Денис Бігус. Це програма «Наші гроші» і цикл розслідувань «Армія, друзі, бабки» про корупцію у оборонному комплексі. Сьогодні третя серія. В ній ми розберемо схему за участю найвищого керівництва державного концерну. Але спочатку, якщо ви раптом не знаєте, що було у перших двох серіях, то ось вам короткий зміст. Початок війни. Група молодиків вступає у змову з оборонними чиновниками. Вони скуповують військові запчастини у російських контрабандистів, а також по складах української армії. Накручують ціну у рази. І за змовою з державним концерном «Укроборонпром» продають на його заводи. До групи входять замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони Олег Гладковський, його син Ігор, колишній працівник концерну Віталій Жуков. Центром оборудок стає підставна компанія «Оптимум Спецдеталь», скорочено «Оптима». Група заробляє понад $250 мільярда. Значну частину роздає на хабарі і відкати. Молодший Гладковський відповідає за тиск на оборонних чиновників, а старший переконує, що нічого про це не знав. Ви впевнені? Я впевнений. Хочу зауважити, ми не планували це розслідування ось так серіалом. Просто ми невеличка банда і в нас не вистачає ресурсу одразу робити велике кіно. До речі, про ресурс. За ось цим посиланням нас можна підтримати фінансово, якщо ви вважаєте, що наша робота того варта. Тож, серіальність, вона вимушена, але виявилось, вона круто працює. Адже після виходу перших двох серій всі офіційні особи зробили гучні заяви, дали яскраві коментарі, ще навіть не знаючи, що в нас далі. Особливо активним був генеральний прокурор Юрій Луценко, але про його спіч особливий ми поговоримо у наступному випуску. А зараз я б хотів зацитувати генерального директора концерну «Укроборонпром» Павла Букіна. Він дав велике інтерв'ю. Його, звісно, спитали, чи знайомий він з Жуковым і з молодшим Гладковским. И ось що він сказав. «Моя личная оценка – взорвавшийся мажор. Я лично отношусь к нему скептически. Жуков несколько раз просил меня организовать какие-то поставки. Никакого взаимодействия компании с Жуковым не было. Я и близко не подпускал его к организации каких-либо поставок в интересах компании или концерна». Павло Юрійович, хоча ця серія присвячена не вам, а пану Гладковському, я просив би вас подивитись її особливо уважно. Листопад 16-го. Рогоза ходить в один спортзал з Гладковським-старшим. Надсилає Жукову селфі із залу і хвалиться, що замсекретаря Ради національної безпеки і оборони його впізнав і привітався. Старший глав в зале, щади меня, хоть здоровается, спросил, как дела. Ёпт, растем. Старший гла Олег Гладковський – успішний бізнесмен, давній друг президента, а нині один із топ-чиновників у оборонці. Попри високу посаду в Раді нацбезпеки і оборони, Гладковський рідко виходить у люди. У поїздках з президентом тримається позаду, в усіх сенсах в тіні Порошенка. Ось на відкритті збройної виставки він мовчки стоїть за спиною у директора державного концерну «Укроборонпром» Павла Букіна, доки той виголошує вітальну промову. Згодом так само позаду і мовчки спостерігає, як очільник державного концерну підписує міжнародні договори. Але насправді в українському оборонно-промисловому комплексі Гладковський – фігура зовсім не другого плану. Його називають «смотрящим Порошенка» у цій галузі. До революції Гладковський мав до оборонного комплексу стосунок приблизно такий же, як морські свинки до шкварок і Атлантики. Він керував виробництвом цивільного автотранспорту. Зараз план розвитку, який треба втілювати в життя, це організація в Черкасах Черкаського технологічного парку по виробництву автомобілів.
Але Гладковський керував не просто автобусним заводом. Він очолював корпорацію «Богдан» Петра Порошенка. Тож коли у 2014 році на хвилі революції Петро Олексійович опиняється у кріслі президента, в житті його друга і партнера Олега Володимировича також стається крутий поворот. Chairman of the Interagency Commission for Policy on Military Technical Cooperation and Export Control of Ukraine Олег Гладковський. Він потрапляє до Ради нацбезпеки і оборони і очолює цілих 2 оборонні комісії. Чим Гладковський там займається, невідомо, адже все секретно. Діяльність комісії проходить під грифом «таємно», тому всі ті рішення, які приймаються, вони не можуть бути оприлюднені. Але на слово ми маємо вірити, що чимось грандіозним. Дуже велика робота була зроблена, і мені є чим пишатися. Цікаво, чи пишається Гладковський участю у дерибані оборонних бюджетів? Детально про оборудки його сина, Гладковського-молодшого, ми розповідали у попередньому розслідуванні. І вже там було зрозуміло, тато в курсі, який саме бізнес веде Джуніор. В курсі і в долі. Грудень 16-го. Жуков пише Гладковському-молодшому, що Гладковському-старшому треба занести долю з оборонних заробітків. Давай уже, пора монетизировать все это. Это мой вопрос, тут я все сделаю. Я Новый год без плюс 300-500 встречать не буду, 1000 гривен. Я рад, что тебя за***ло эта вакханалия с небольшими заработками. Я хочу, чтобы ты ж и ОВ обрадовал. ОВ. Олег Володимирович. Саме під таким кодовим іменем Гладковський-старший проходить у листуваннях сина, Жукова, керівників оборонних підприємств. І це розслідування ми присвячуємо йому. За 4 роки в Раді нацбезпеки ОВ не дає жодного розгорнутого телеінтерв'ю. Навіть брифінг за підсумками роботи РНБО він проводить перед пустою залою. Аби пробитися до першого замсекретаря РНБО, ми 3 години ходимо за ним на оборонній виставці. Я дико перепрошую, я не піду, поки ви не відповісте на запитання. В яких ви і ваша родина стосунках з Віталієм Жуковим? Я не знаю такого Віталія Жукова. Рік тому було оприлюднене розслідування. Близько 100 мільйонів гривень було злито з бронетанкових заводів на фірми прокладки. Один з організаторів цієї схеми – Віталій Жуков. Подейкують, що це близький друг вашого сина Ігоря. Не знаю, про що ви кажете. Цілком очікувано Гладковський робить вигляд, що не розуміє, про що його питають. Ви взагалі знаєте, хто такий Віталій Жуков? Не знаю, я ж вам відповів, вже ви 3-й раз питаєте. А ви знаєте фірму Optimum Спецдеталь? Не знаю. Ви впевнені? Я впевнений. Як же так, ОВ? Адже серед цих листувань ми знайшли щонайменше одну історію, де ви були не просто в темі. Вам за цю тему хлопчики відраховували долю. Высотомеры! Меня уже все за***ли. Можно с этими сраными высотомерами закончить детский сад? И ёбаные высотомеры, сука! Висотомір – це ось такий невеличкий авіаційний приборчик. Важливий. Він визначає положення літака у повітрі. Дуже потрібний прибор. І дуже дорогий. Щоправда, не настільки дорогий, наскільки Гладковський із Жуковим здерли за ці прибори із Укроборонпрому. Ан-26 – радянський військово-транспортний літак. Донині ці літаки стоять на озброєнні у пострадянських країнах. І донині ці країни ремонтують свої військові Ани у Києві на заводі концерну Укроборонпром. Наприклад, Казахстан. Ось один із казахських бортів сідає в Жулянах. А ось цей самий завод, який ремонтує Ани. А це президент Порошенко розповідає про відновлену українську оборонку на цьому ж заводі, який ремонтує Ани. Мені приємно було чути позитивні відгуки наших колег з Індії, наших колег з Бангладеш, наших колег з Казахстану. Порошенко вчергове підкреслює незалежність від російських комплектуючих. Блокування постачання комплектуючих з боку Російської Федерації не поставило оборонно-промисловий комплекс України на коліна. Та успіх концерну «Укроборонпром» у виконанні міжнародних контрактів. Україна і будівні авіаремонтні підприємства залишаються дуже привілейованими партнерами для наших іноземних друзів.
Однак є речі, про які іноземним друзям не розповідають. Ан-26 сконструйований в Україні, але деякі запчастини до нього обхідними шляхами завозили саме з Росії. Ціна на ці запчастини по дорозі зростала в рази, а заробляли на цьому теж президентські друзі, от тільки вітчизняні. За постачання запчастин до Анів відповідав не сам ремонтний завод, а інше підприємство концерну – «Укрспецекспорт». Офіційно придбати військові деталі у Росії «Укрспецекспорт», звісно, не міг. Апріорі з 2014 року любое сотрудничество з Російською Федерацією оно прекращено. Отож, тодішній керівник підприємства, а нині директор усього «Укроборонпрому» Павло Букін звертається до посередників – до Жукова з Гладковським. Із Жуковим родина Букіних, судячи з їхніх переписок, дружила. Вони навіть разом планували сімейний відпочинок на узбережжі Франції вартістю в 60 тисяч євро. Водночас Букін страшенно не хотів, щоб хтось у концерні знав про його зв'язок із Жуковим. Жовтень 16-го. Букін просить Жукова не з'являтись в центральному офісі концерну. Доброе утро. Могу к вам приехать на 10? Хотел с вами по финансовому вопросу поговорить. Ты хочешь, чтобы вся компания знала, что ты в этом участвуешь? В городе пообщаемся. І ми, здається, навіть знаємо чому. Влітку 16-го року Букін висилає Жукову перелік потрібних деталей, висотомірів і приблизні суми замовлення. На это все записан бюджет 800 тысяч зеленых. Напиши предложение. Это русская комплектация. Бюджет на российские на оба самолета 390 умножить на 2, 780 тысяч. Жуков із Гладковським-молодшим беруться за справу. Деталі треба було завести умовно чисто, з усіма документами. Прилади російського виробництва потягом везуть в Москву. Там їх оформлюють як і літаком відправляють до Арабських Еміратів. Передають з однієї фірми на іншу, а потім, перетворивши на папері на запчастини до цивільного вертольота, везуть у Київ. В Україну вантаж приходить уже відмитий, ніби як не російський. У Києві його розмитнюють уже як висотоміри і продають в «Укроборонпром». Навесні 17-го року концерн радісно оголошує – Україна успішно виконала казахський контракт. Жовтень 16-го. Із листування Жукова з посередником, який допомагав привезти висотоміри. С праздником! Добра и защиты семьи! Спасибо. И тебе, защитник Украины. Большое дело делаем. Ага, родину защищаем. Ура! Хлопчики врятували казахський контракт, допомогли «Укроборонпрому», захистили репутацію країни на міжнародній арені. Яка різниця, звідки вони ті висотоміри притягли? Хоч з Росії, хоч з Марсу. І взагалі, як казав Петро Олексійович... Слава трудовому українському народові! Рано, Петре Олексійовичу. Давайте повернемося до листування, в якому Букін замовляє ці деталі у групи Жукова-Гладковського. Раніше ми його дещо скоротили, а от зараз наведемо повністю. На это все записан бюджет 800 тысяч зеленых. Напиши предложение. Это русская комплектация. Бюджет на российские на оба самолета 390 умножить на 2, 780 тысяч. Это намного больше, чем они стоят. Понятно. А на русские вещи цены на каждую позицию какие в контракте дадите? Какие ты сможешь поставить? Там бюджет этот в разы выше, чем стоимость. Ты узнай, сколько они реально стоят, и прикинь. Сейчас разгребусь с нашими и напишу. Тобто Букін, тоді очільник Укрспецекспорту, а нині підвищений до головного директора всього концерну, не панікує. «О Боже, ми зриваємо міжнародний контракт! Хлопці, рятуйте!» Ні. Він звертається до хлопчиків із пропозицією. Є гроші, давайте освоїмо. І освоїли, прямо скажемо, успішно. Зараз ми шлях висотомірів пройдемо у зворотньому напрямку, але цього разу із цінами. Тут, в Україні, концерн купував висотоміри у фірми «Ан-сервіс», яку група використала для розмитнення. У звіті на Прозоро вказано, заплатили 14,5 мільйонів гривень за спецмайно. Це і є ті самі 6 висотомірів. На кордоні Ан-сервіс розмитнював їх за 12 мільйонів гривень. Здавалося б, 12-14 – не така вже й велика різниця. Але вартість у 12 мільйонів на митниці показали саме для того, щоб ціна у 14 в контракті не викликала запитань. Насправді те, що прилетіло в Київ нібито за 12 мільйонів, вилітало з Еміратів у 5 дешевшим. Дивіться сюди.
Ось митна декларація і свідоцтво з Еміратів. На обох документах вказана ціна вантажу – $90 тисяч. Це менше 2,5 мільйонів гривень. Можна припустити, що вартість занизили в Еміратах. Але це не має сенсу. Місто Шаржа, через котре везли висотоміри, це вільна економічна зона. 0 митних платежів. Ми копнули глибше. У міжнародній митній базі Import Genius вказано, з Москви вантаж вилітав із ціною $84 тисячі. Це означає, що насправді висотоміри коштували у 7 разів дешевше, аніж державний концерн люб'язно заплатив за них Гладковському-молодшому з його бандою. Я вважаю, що ціна не є найпершою складовою. Найперша складова, якщо ми говоримо про «Укроборонпром», «Укроборонпром» – це техніка для армії, це надійність і вчасність її постачання. І третє вже питання – це ціна. Звісно, інколи ціна збільшується. Надійність і вчасність у Букіна були для телеінтерв'ю, а у листуванні видно, наскільки надійно проходила закупівля із 7-разовою переплатою і наскільки вчасно хлопчики привезли товар. Лютий 17-го. Поставка висотомірів затрималась. У Букіна істерика через можливий зрив казахського контракту. Просто можно. Охуеть! Павел Юрьевич, знаю, наша вина. Решу все, не нервничайте. Виталик, мы уже в том временном моменте находимся, когда дальше штрафы от казахов за несвоевременную сдачу борта. Это минимум. А если не будет изделий, и вы мне не вернете аванс, я получу уголовку сразу за то, что я вам такой аванс заплатил. А ты мне пишешь, не нервничайте. Есть профессионально подготовленные люди, которые бы мне давно все вопросы закрыли. Виноват. Куда я твой виноват пришью? Где документы? Почему ты до сих пор их не получил? Это детский сад у нас. Тогда вернем деньги. Только ты ответственности никакой не несешь. Несу я. У тебя их нет уже. Вы их телезрителям уже отправили. Плюс сроки у меня, сдачи, штрафы. Ну, какая работа. О, на це питання в нас теж є відповідь. Ось ці 3 папірчики – це бухгалтерія афери. Тут і транші, і витрати, і розподіл. Отож, Букін мало не зірвав міжнародний державний контракт за свою частку у $10 тисяч. На фоні загальної цифри частку жалюгідну. Вересень 16-го. Жуков розписує Джуніору долю учасників афери із авансу по контракту. Значит, 33 300 плюс 3 300 плюс 10 – это 46 600. Тебе и мне. ОВ 30, Паша 10, но я бы Паше ничего не давал. Окей, решим при встрече. Але зверніть увагу ось на це. ОВ-30. Олегу Володимировичу Гладковському, заступнику секретаря Ради нацбезпеки і оборони, президентському смотрящому за оборонкою. $30 тисяч. Це доля лише від авансу за висотоміри. Уже після поставки приладів концерн перекине групі залишок оплати по контракту ще майже 3 мільйони гривень. Чистий прибуток із другого траншу склав іще $85 тисяч. В сухому залишку державний концерн заплатив $580 тисяч за товар вартістю 85. 7-кратна переплата. Окей, додамо транспортні затрати 120 тисяч. 5-кратна. $460 тисяч переплати. Із них 160 тисяч угрупування витратило на організацію схеми. Митниця, обналка, транзитні фірми. Чистий прибуток хлопчиків і тата складав $300 тисяч. Десятку відкатили нинішньому директору концерна Букіну. Дуже велика робота була зроблена, і мені є чим пишатися. Так, Петре Олексійовичу, а от тепер можна. Слава трудовому українському народові! 5-кратна переплата за комплектуючі. Трудовий народ надзвичайно вдячний. До речі, про вдячність. Апетити Гладковського-Жукова стрімко зростали. Після отримання проплат, точніше переплат за висотоміри, вони навіть планували влаштувати розборки Букіну. Чому вони не отримали на розпил увесь казахський контракт? В среду привозим высотомеры и говорим ему: Пашка, а дай-ка весь контракт, где включались высотомеры, и покажи, кто что привез, официалка и цены. Я никому не позволю думать, что он самый умный. Розборки Пашка, не хвилюйтеся, пережив.
Більше того, через рік він отримає від президента підвищення. Я щасливий вам оголосити, що я підписую указ про призначення Павла Юрійовича Букіна генеральним директором Державного концерну «Укроборонпром». Ані Букін, ані Гладковський спілкуватися з нами не захотіли. Тож ми звернулися до того, хто їх обох призначав. Руки повідрубаю. Ми раді були б підказати Порошенку, з яких найближчих рук можна почати, але на річній прес-конференції гаранта слова не отримали. На урочистостях за участю президента отримали штовханину з охороною. А на президентському форумі з'ясувалося, що Порошенко нас просто не любить. Петро Олексійовичу, ви обіцяли рубати руки тим, хто краде на армії. Скільки ви вже рук відрубали? А дайте відповідь на запитання все ж таки, га? Вам за оборонку не соромно? Це бігус? Так, це бігус. Чекайте! Отримати від президента відповіді на запитання, які йому не подобаються, надзвичайно складно. І нам дещо незручно, але єдине, що спрацьовує, це... Петро Олексійовичу, не позортеся, не тікайте! Скільки рук ви вже відрубали тим, хто краде на армії? На сьогоднішній день, дорогий бігус, у нас на сьогоднішній день сформована антикорупційна інфраструктура. І я пишаюся тим, що вона вперше в Україні була побудована за президента і президентом Порошенка. А як ви взагалі оцінюєте рівень корупції в оборонній сфері? У нас корупція є велика проблема. І з нею треба боротися всьому суспільству. Зауважте, як чітке «руки повідрубаю» перетворилося на політкоректне «створена антикорупційна інфраструктура». Зауважте і зрозумійте, чому руки Гладковського досі з Гладковським і досі гріються в кишенях Укроборонпрому. Для того, щоб перемогти в будь-якій війні, потрібно 4 фактори. Перше – це люди, друге – це зброя, третє – це гроші і четверте – це час. Шановний ОВ, для того, щоб перемогти у нашій війні, треба не просто люди, зброя, гроші, час. Треба, щоб люди не скурвлювалися, щоб зброя була якісна, щоб гроші за цю зброю не переплачувалися в рази. І щоб час, ті, хто ігнорують попередні пункти, проводили у тюремній камері. І додамо від себе 5-й фактор. Треба, щоб ОВ перестали відраховувати його 30 тисяч відкату. Ну що ж, у наступній і фінальній серії цього циклу ми поговоримо про роль правоохоронних структур, якщо їх можна так назвати, у цій справі. Не пропустіть і побачите. Брехня генерального прокурора. Фактично, журналістське розслідування з'явилося в той момент, коли ми стояли на фінішній прямій. Прокурори стояли на фінішній прямій 3 роки. Військову прокуратуру критикують, що ми займаємося всім, тільки не військовими злочинами. Та військових злочинів стало менше. Поруч із ними на фінішній прямій вклякла Служба безпеки України. Такого діла не можу, во-первых, вспомнити. А також Податкова і Національне антикорупційне бюро. Розцінки на закриття справ, абонементи на обслуговування спецслужбами, співробітництво з антикорупційними органами. Дивіться фінальну серію розслідування «Армія, друзі, бабки» найближчими днями. Ну що ж, нагадаю, що усі наші розслідування, включно з попередніми серіями цього циклу, ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі, а ще можете підписатись на нього і отримати повідомлення, коли ж там з'явиться наступна. Спілкуйтесь з нами у соцмережах. Текстові версії розслідувань читайте на нашому сайті і за ось цим посиланням можете нам задонатити, якщо ми вам раптом подобаємось. Це був Денис Бігус і програма «Наші гроші». В телеефірі ми побачимо з вами за тиждень. До зустрічі.